2021 році прийняли рішення, що нам 2020 році прийняли рішення, що нам треба розвивати напрямок медицини. Була прийнята стратегія Полтавської області. Відповідно, ми прийшли до того, що сучасні методи лікування це за рахунок, як ви бачили, комп'ютерного томографа, який визначає пухлинок, алюмінієвий присосок, який вже саме проводить лікування. Відповідно, було закуплене це обладнання, воно було закуплене ще наприкінці 2020 року. У 2021 році ми його отримали, почали ремонт, і відповідно цей апарат коштував 59,5 мільйонів. 25 мільйонів було видано з державного бюджету, це субвенція соцекономрозвитку та підтримка держави саме лікувальних закладів. І відповідно всі інші 35 мільйонів були надані обласним бюджетом, депутатами обласної ради. Далі був складний процес ремонту цього приміщення, тому що розпочалась війна, і ми були вимушені в тих обмеженнях, які знаходились, робити ремонти тут і там, де комп'ютерний томограф. Нарешті в цьому році закінчилися всі ремонтні роботи. Зараз ми отримуємо відповідні документи для того, щоб проводити лікування та дослідження. Від чого залежить, наскільки швидко можна буде запустити його і вже користуватися для лікування? Ті дозвільні документи, які є, є термін, відповідне дослідження треба провести. Десь від місяця до двох місяців виходить час саме для проведення всіх заходів. І відповідно ми вважаємо, що протягом літа у нас запрацює ця вся система. Дякую.